Це Гарен, ирландский комик, музыкант, модель. Рассказывает про свою страну. Хочу сделать нашу культуру немножко ближе. Насолоджуйтесь. Ірландія визначена найдружелюбнішою країною у світі. О, да, курва, снов. Всі ці недружелюбні придурки, подивіться на себе. Якби ви були хоч трохи ввічливішими, давно вже здох. Чому ірландці завжди дружелюбні? Бо вважають себе кращими за вас. І хочуть, щоб ви це добре знали. Коли ірландці називають дружелюбними, думає, курва, да я вас терпіти не можу. Я переміг. Є інші дружелюбні країни. Канадці, наприклад, нормальні, греки теж непогані, якщо вам це до вподоби. Але всі знають, що до ірландця завжди можна підійти. Ми привітаємось і покажемо дорогу. Але наші вказівки будуть не дуже точними. І як наша приємна розмова закінчиться, ми повернемось до когось іншого, скажемо, яке ви кончене. Бо потрібно випускати пару, якщо хочеш бути дружелюбним. В будь-якому разі, я хотів просто сказати вам це в ліце. Слідкуйте за мною.